Сьогодні було відправлено ще одну ендотерапію в Дніпропетровську область. Я хочу нагадати, що всі доставки по Україні новою поштою чи Укрпоштою абсолютно безкоштовні. При передплаті там 1000 гривень або повній переплаті вашого замовлення. Хотів би сьогодні вам сказати, що зараз закінчую працю над третім видом ендотерапії, так зване ендотерапія для тих людей, у яких дуже багато зайвої ваги. Так скажемо, ожиріння третього ступеню і вище, де преддіабетозний уже синдром починається і так далі. Тому що в мене є ті компоненти, які допоможуть вам скинути максимум ваги безпечним чином. Тому що вони поєднують три компоненти, три елементи, за допомогою яких ваше тіло буде менше абсорбувати жиру, буде більш швидше переносити жирову масу, жирові клітини в метохондрії, в клітині всередині, в якій проходить процес спалювання жиру чи вуглеводнів та вироботку енергії. І третій компонент буде збільшувати кількість та розмір метохондрії, тобто збільшуючи ваше енергоспоживання, тим самим іще більше пришвидшуючи ваш процес безпечного похудіння. Тому скоро чекайте, і я виведу вам третю терапію, яка, на мій погляд, по-перше, вона буде універсальною, вона буде також для жінок, а по-друге, вона допоможе тим людям, які вже не знають, що робити, як їм скинути вагу, яка просто не уходить. Тому чекайте.